скосила траву навколо сектору для штовхання ядра та прибрала сміття у зоні для метань, група волонтерів на чолі із запорізьким ветераном антитерористичної операції Євгеном Олексенком, розповіла тренерка легкоатлетів із вадами опорно-рухового апарату Тамара Едішерашвілі. Нам зателефонував Олексенко Женя та запитав, чи потрібна нам допомога. Ми сказали, що потрібна, адже часу на подібні речі просто не вистачає. Поки ми проводили тренування на піску, тут нам все викосили. Потім ми прийшли знову сюди і дуже зраділи. Нагадаємо, 8 червня запорізька тренерка продемонструвала знімальній групі Суспільного Запоріжжя, в яких умовах тренуються її підлеглі на майданчику для метань. Дворазова чемпіонка паралімпійських ігор Марія Помазан каже, під час тренувань через високу траву чимало часу витрачали на пошуки спортивного знаряддя. На цих кадрах ви бачите, як спортсменка шукає ядро після чергової тренувальної спроби сьогодні. Зараз відбувалося, що ми шукали снаряди. Це у нас пів тренировки так проходить. Слава Богу, дякую і Жені Олексенко, що нам допоміг, зразу відреагував на ваше відео. Ми там штовхали півдня, пару днів тому, ну, коли було сонце. Дуже добре, дуже гарно. Зараз, правда, там після дощу каша. Зараз перейшли сюди, на цей сектор. Тренерка Марії Помазан каже, набридло чекати допомоги з боку міської та обласної влади щодо проведення до ладу тренувального майданчика. Я питалася прийти. Я намагалась потрапити на прийом до міського голови Запоріжжя. 2 роки поспіль я записуюсь, але не можу до нього потрапити. Кілька разів намагалась потрапити до заступниці голови обласної державної адміністрації, але поки не можемо знайти зручний час для зустрічі. Ось дуже образливо, що нас, представників інваспорту, не чують роками. Нещодавно баскетболістів гучно вітали у місті з нагородами чемпіонату країни, а нас із золотом та рекордом чемпіонату Європи навіть ніхто не згадав. Тамара Едішерашвілі каже, зараз її вихованка готується до контрольного перед паралімпіадою старту. 23 червня у Бахмуті запоріжанка виступатиме на чемпіонаті України серед спортсменів із вадами опорно-рухового апарату. У серпні Марія Помазан вирушить на паралімпійські ігри до Токіо. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Тобто ви зараз вже...